Лютий сушкопад. Самоліт били, летить, от падає. І ще й на вулицю десь. Мінус 13 ворожих літаків за 11 днів. Це так блукаючі Петрів, такі вздовж лінії фронту, з'являється як той летючий голландець, то там, то тут. Як повітряні сили перетворюють російські винищувачі на крилатий брухт? Селище, якого вже немає. Кліщіївка встелена трупами російських окупантів, які невдало сходили на штурми. В нашому районі в більшості випадків вони роблять пересування невеличкими групами. Бувало час від часу використання техніки, просто знищили їхню техніку. Постійні обстріли, а в небі ворожі коптери, вертольоти та літаки. Як наші десантники продовжують тримати оборону в Кліщіївці та утримувати панівні висоти біля Бахмута? Ексклюзивний репортаж Руслана Сміщука. Руслан, 23 роки. Зник він у мене на вулиці. 22 квітня 22-го року. Вони не військові, не тримали в руках зброї, але росіяни їх узяли у полон. Вони їли з одного відра, одна ложка на всіх була. 28 тисяч українців – цивільних полонених, нині у російських застінках. Вони перебувають там в жорстоких умовах, піддаються катуванню. Це фактично ламають людей. Чому повернути їх додому так важко? Та чи вдасться притягнути Росію до відповідальності за викрадення цивільних? Двадцята в Україні. Час підбити головні підсумки четверга, 29 лютого. В ефірі новини «Єдині головне». Для вас працює інформаційна служба «Інтер» у студії Олексій Фадієв. Вітаю. Третя штурмова бригада показала перші кадри зачистки Красногорівки, яку ЗСУ звільнили від російських окупантів 28 лютого. Як ідеться у дописі до відео, українські підрозділи зайшли у місто на бронетехніці та почали просуватися вулицями. Ворог не збирався відходити і чіплявся за кожен будинок, але бійці першого та другого штурмових батальйонів відбили місто в росіян, знищивши при цьому понад сотню окупантів. 13 російських літаків за останні 11 днів лютого. Українські захисники неба продовжують трощити ворожі винищувачі та рідкісні розвідники. Вартість знищеного повітряного брухту оцінюють у сотні мільйонів доларів. Як пояснив речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат, українським військовикам вдається збивати російські літаки на досить далеких відстанях. Однак якими саме системами досі залишається загадкою? Михайло Манелюк розбирався, як та чим наші захисники приземляють ворожі бляшанки. Російські літаки рівняють із землею часів Яр на Донеччині. А ось на що перетворилася Авдіївка, зокрема після того, як окупанти стали скидати на місто авіабомби. Нічого не видно. Втім, останніми тижнями українським захисникам неба вдається збивати ворожі винищувачі, щойно ті здіймаються в небо. Падає! Самоліт били, летить, от падає. І ще й на вулицю десь. Саме так, ворожий крилатий брухт падає на землю після вдалої роботи української ППО. Повітряні сили ЗСУ заявили, за 11 днів вдалося збити 13 російських військових літаків. Не завжди можна побачити палаючу машину пілоти, тому що збивають, звичайно, на великих відстанях. Ну, окупанти будуть, звичайно, говорити, що все там вигадки і так далі. Ну, ми бачимо, що часто дуже трапляються і фото, і відео, докази. Один тут упав, він зривається. Зриви йдуть прямо куди за жилими домами. А другий упав, вон горить. Серед збитих цими днями літаків – російські винищувачі-бомбардувальники Су-34 і Су-35, а ще рідкісний літак «Радіолокатор» А-50. Загальна вартість цього крилатого залізяча орієнтовно можна оцінити у майже мільярд доларів. Попали, попали. Попали. Ей, прикинь, а куди воно падет?
Раніше не збивалося, а тут лише за останній час два таких літаки наші військові збили. Це великий провал ворога, свідчення того, що його ППО – це дно. І фактично, знаєте, хочеться сказати, що це операція у війде в підручники найкращих операцій Сил оборони. Потрапляють інколи в зону ураження наших систем протиповітряної оборони, яких не так багато, на жаль, але якщо грамотно сплановані дії, якщо спецоперація вдається, то ми бачимо ось такий результат. Але як та чим нашим силам ППО вдається знищувати російські літаки? Журналісти видання Forbes припускають, для збиття сушок ЗСУ використовують цінні і водночас дефіцитні ракети до систем Patriot і NASAMS. Це той блукаючий Петріот, який вздовж лінії фронту з'являється, як той летючий голландець, то там, то тут. Певне, що наші сили оборони, сили протиповітряної оборони, вони працюють в тісному контакті разом з західними друзями, які постійно моніторять те, що відбувається в повітрі. Їхні літаки знаходяться в повітрі, над нейтральними водами або якісь інші види розвідки. Водночас автор статті в журналі Forbes зазначає, що відстань, з якої українці збили літак А-50, сягає 200 кілометрів. А отже, ракети, запущені з систем Patriot, навряд чи дістали б до цілі. Тож українська армія могла задіяти ракетну систему С-200, яку витягли з довготривалого зберігання. Такі підозри падають на переобладнаний С-200, тому що за всіма параметрами, от дальність, висота польоту, там не менше 3000 висота польоту у такого літака, хоча загалом набагато вище. Да? А для С-200, чим вище летить літак, в розумних межах, да? От, тим він краще його бачить. Згідно, так би мовити, інформації, яка була такою оприлюдненою, да? Ми один такий комплекс втратили в Криму. Загалом було в нас 5 бригад, які мали на озброєнні ці комплекси. В кожної з бригад був один дивізіон. Хай там як, тепер радіолокаційні літаки А-50, яких у ворога, за підрахунками експертів, залишилося 6, будуть триматися якнайдалі від лінії фронту, а екіпаж з острахом зійматиме повітряну машину в небо. Уже після першого збиття літака дальнього радіолокаційного рівня А-50 вже було відтіснено роботу другого на більший напрямок, тобто він відтіснився подалі, але і там дістався тепер ще подалі. Відповідно, це зменшує можливості цього радара дивитися далі і надавати ворогу вкрай цінну інформацію про повітряну установку в Україні. Росіяни втрачають літаки у 20 разів швидше, ніж можуть їх виготовити, зазначають журналісти видання Forbes. Втім, ворога це не зупиняє. Наші військові пишуть, за 10 хвилин 6 прильотів російських сушок по одній локації, 6 скидань активно працюють. Я розумію, що фізично, вірніше, емоційно російські пілоти на межі, але є вказівка, є команда. Не хочеш працювати, будуть інші працювати, а ти підеш до в'язниці. Збройні сили України мають намір виснажити російські військово-повітряні сили та запобігти майбутнім бомбардуванням українських сіл і міст. Однак, аби отримати впевнену перевагу у повітрі, нам треба більше сучасних систем ППО, більше ракет до них. Але все це швидше залежить від політичної волі наших міжнародних партнерів. Михайло Манелюк, Євген Камінський, подробиці, телеканал Інтер. Марафон «Єдині новини». Україна офіційно визнала зниклими безвісти 28 тисяч громадян. Йдеться і про цивільних, і про військовослужбовців, і про дітей. Тисячі українців кинуті в російські в'язниці, де їх катують, але за 2 роки війни з російської неволі звільнено лише 147 цивільних. З одним із них вдалося поспілкуватися нашому колезі Роману Барашеву. Ексклюзивна розмова далі в сюжеті. Факти воєнних злочинів щодо цивільних правозахисники фіксують на сході України з 2014 року. Після повномасштабного вторгнення, переконують правники, значно зросла кількість зникнень людей на тимчасово окупованих територіях. Не лише дітей, а й дорослих. Таких випадків, за даними реєстру зниклих безвісті, уже 28 тисяч. Куди кидають людей після затримання або після викрадення. Це можуть бути колишні, скажімо,
ізолятори тимчасового тримання, як було в Куп'янську, де 140 місць, а утримувалося 600 людей. Первинне утримання під вартою до півроку приблизно. Воно відбувалося в секретних тюрмах, в таємних тюрмах. Ну, вони перебувають там в жорстоких умовах, піддаються катуванню. Це фактично ламають людей для того, щоб подолати будь-який опір або несприйняття окупаційних влад. Цей білборд зі світлинами 32 чоловіків, викрадених під час окупації в Димарській громаді, стоїть на в'їзді в селище. Ми створили свою групу і в цій групі намагаємо поширювати всю інформацію, яка є в нас про наших хлопців. Рівно два роки тому окупанти схопили чоловіка Ганни прямо на вулиці Димара. Жінка пропонує подивитися місце, де її чоловіка утримували, перш ніж переправити в російську в'язницю. Це колекторна ливарного цеху. Мудрялися ще й надряпати на стіні, скільки людей прибувало, скільки забирало, скільки взагалі було це приміщення такого розміру, а тут було 40 чоловік. Держали у цій колекторні і сина Надії. У мене син пропав. Сина звати Руслан, 23 роки, 22 квітня 22 року. Це в його було підтвердження, що він в Брянській області, в Новозипкові, сезон номер 2. Дієвих механізмів повернення цивільних громадян із неволі наразі не існує, стверджують жінки. Жодної звістки за два роки від рідних вони не отримали. Росіяни листування забороняють. Лише свідчення людей, яким таки вдалося вибратися з російських в'язниць, дають надію, що їхні рідні живі. Як я вийшов, до кінця не можу зрозуміти, як і чому мене виписали. Я гадаю, що подовжно спрацював міжнародний тиск. Олександр, житель Херсону, був одним з організаторів акції протесту в місті під час окупації. Його затримали в березні 2022-го. Чоловік пробув рік у кримських СІЗО. Він розказав нам про умови, в яких його утримували. Перебував без прогулянок, без там зв'язку з зовнішнім світом. Щоденно проводилося двічі на день перевірки, під час яких нас били електрошокерами, ставили на розтяжку, просто били. І всіх робили шпигунами, диверсантами. Олександр каже, у кримських тюрмах зараз перебувають десятки херсонців та мелітопольців. Когось звинувачують у тероризмі, когось у шпигунстві. Мені дуже пощастило. Тому що, наприклад, Сергій Цегіпа, який потрапив разом зі мною до СІЗО, новокаховський журналіст, волонтер і колишній військовослужбовець, він досі там. Він досі там і він засуджений до 12 років позбавлення волі. Йому зараз 62 роки і для нього 12 років ув'язнення – це фактично пожиттєво. У Криму збудували навіть спеціальну в'язницю для українців, стверджує правозахисник. Це нове СІЗО, яке обладнано спеціально під цивільних ув'язнених, під українців. Олександр вважає, стосовно цивільних бранців потрібна більш дієва допомога міжнародних організацій. Крім глибокої стурбованості різних організацій міжнародних, в тому числі там Європарламенту. Допомога ООН проявляється тільки зараз в тому, що вони можуть здійснювати комунікацію з тією страною і якимось тим чи іншим чином намагатися домовитися з ними, щоб відпустити людину. Про порушення Росією норм гуманітарного права та інертність міжнародних структур, які могли би впливати на країну-агресорку, говорять і правозахисники. Їх звільняти не хочуть, обмінювати не хочуть. Червоний Хрест тут фактично за великим рахунком безсилий отримати інформацію і передати її родинам. Отака ситуація. Проблема в тому, що міжнародна спільнота взагалі позалишає поза увагою ось саме оці репресії щодо цивільного населення, які фактично становлять факт вчинення воєнного злочину, відсутній контроль, моніторинг з боку міжнародних структур.
Напередодні Кабмін України вніс зміни до урядової постанови, і нині до питання звільнення цивільних громадян долучиться і координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими і раніше працював з сім'ями цивільних заручників, але тепер у нас з'являються нові механізми, нові можливості. Цей тиск буде посилюватися, і ми дуже сподіваємося, що російське керівництво отримає ордери щодо переслідування цивільних осіб від Міжнародного кримінального суду. За офіційними даними, на сьогодні вдалося звільнити з російської неволі лише 147 цивільних українців. Чекають на повернення рідних десятки тисяч. Сьогодні рівно 2 роки, як мій чоловік знаходиться в полоні. Я створила кліп, і з самого ранку я вже не знаю, скільки разів я його передивлялась. Бо дивлячись на цей кліп, я відчуваю, що мій чоловік поряд зі мною. Роман Барашев, Олександр Кругліков, Олег Невідомський. Подробиці. Телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини». До подій на фронті. На Донеччині ворог продовжує атакувати і під Лиманом, і під Бахмутом, і під Авдіївкою. Одна з надскладних ділянок – селище Кліщіївка. Воно розташоване на панівних висотах біля самого Бахмута. Точніше, було розташоване, адже фактично його більше не існує. Самі руїни та сотні російських трупів. Кругом постійні обстріли та штурми, а в небі БПЛА, гелікоптери та літаки. З Кліщіївки ексклюзивний матеріал Руслана Смещука. Це прямо штурмує, ні? Да. Жорстко? Да. Я сама наріжаю сектора, один собі допомагає, другий контролює сектор. Ми працюємо, працюємо. Так виглядає зараз Кліщіївка, селище біля панівної висоти під Бахмутом, якого вже немає. Все зруйновано. Окопи з російськими трупами, бита техніка з російськими трупами. Ворог продовжує штурмувати висоту. Все це у відкритому степу під щільним вогнем і звичайних озброєнь і дронів. Він впав в вог якраз на бетонку і там стояли. Я думаю, по напрямку там залетіло. Зараз ми їм ще мощну осколочну гранату закинемо, якраз туди всередину, щоб вона, ну, всередині і нормально шрапнель порозкидала там. Це розрахунок легких дронів, які працюють під самісінькою Кліщіївкою, знищують ворога скидами маленьких гранат з квадрокоптерів. Є пілоти, які особисто знищили більше сотні російських піхотинців. В нашому районі в більшості випадків вони роблять пересування невеличкими групами. Тобто групи до 5, ну, рідко коли до 70 осіб. Але бувало час від часу використання техніки, просто знищили їхню техніку. Але найбільший тягар оборони тягнуть на собі десантники, які там, в окопах, в близькому бою, атака за атакою, штурм за штурмом, відбивають Кліщіївку. Залізли вони двоє. Прилетіло FPV наших 2 сотих було, прилетіло їм в спину, і мені треба було зачистити, тому що це наші були позиції. Тільки ми вийшли з труби, і нам викинули гранату. Вам вдалося заховатися? Так, звісно. Всі живі залишилися. Ну, я побачив, я опустив голову, бачу, що виглядає. Я його зразу першою положив. Другий почав здаватися в полон. Ну, почав кричати, каже, я здаюся. З Миколою ми зустрічаємося між його бойовими місіями в Кліщіївці. Це він розказує про свій перший бойовий вихід в село, бо навіть дістатися до нульових позицій там – небезпечний квест. Я постійно думаю, ага, мені треба туди пройти, я придивлююся це все. Як мені краще зайти, куди мені краще пройти, як мені провести, як завести, як зайти, як краще. І, ну, підбираю навіть час. Я можу пересидіти годину. Ну, подождати час, подобрати собі, щоб мені заскочити. Вона зайти буквально за минут 30,
А мене йти 2 дні. Або зустрітися із ворожим дроном. Микола має такий досвід і досвід успішний, бо вижив. Але слухаючи чоловіка, дивуєшся його волі та вдачі і самоіронії. Я дрона просто розраджував. Я бігав отак, його крутив, поки пацани заходили, я собі бігав, крутив дрона. Це FPV російський? Ні, скиди. А, скиди, так? Да? І я його розраджував, поки його батарейка не сіла і поки вони полетів на перезаряд. Слухайте, ну це така стратегія боротьби з дронами, дуже, дуже міцні ноги і отакі от потрібно мати. Я себе на ходу скидав броню, отаку викидав і просто з одним автоматом бігав. Ну, то треба пережити, чесно, але то треба квадрати. А коли в Кліщівку треба зовсім швидко, десантники використовують ось такі квадроцикли. 5 людей може вивезти. Ну, це 4/300, і я як водій, вона може вивезти, безперечно. Ну, краще такої, це віздіхота, а не квадроцикл, ну, в прямому смислі цього слова. Він їздить там, де, якщо логічно подумати, там, ну, воно не повинна їздити ця машина, а вона їздить. Шева один із пілотів, який займається евакуацією. Чому пілот, а не водій? При евакуації ця машина в темряві, часто під обстрілами, по дорозі, яка може вбити швидше за росіян, скорше повільно літає, ніж швидко їздить. Не стартують, виходять на нас, потім орієнтовно в якому там вони районі були, стріляння стояти. На дорогах стоїть безліч битої техніки. Є такі місця, де в асфальті ракети від граду встромлені в дорогу. Так, і це може бути подорож під мінометним обстрілом. Я їжу просто з фарами. По-іншому там не можна їздити. Там стоїть дуже багато техніки, заліза, опори електропередач. І там можна, знаєте, не так попасти під обстріл, якщо можна там в'їхати комусь в лобешник, ті ж БТР або тому танку. Ну, І все. В таких умовах десантники 80-ї бригади тримають оборону в Кліщіївці та домінуючих висотах поблизу. І попри постійні штурми росіян, які, незважаючи на свої втрати, раз за разом додають ще більше трупів навколо знищеного села, Кліщіївка стоїть. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Віталій Більський, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин. Продовжують атакувати росіяни і на інших напрямках, зокрема на Запоріжжі та Харківщині. На Куп'янсько-Лиманському відтинку ворог зосередив угруповання у 130 тисяч бійців. І хоча українські захисники вдало чинять там опір, у Харкові поповзли чутки, що росіяни планують узяти реванш і готують спробу №2 із захоплення міста. У соцмережі боти кидають панічні повідомлення. Та чи вірять їм харків'яни? Навіщо Раши там ця ІПСО? І чому взагалі навіть припущення про Харків наш – утопія? Розбирався Ігор Левинок. Харків – другий після столиці мегаполіс із населенням понад 1 мільйон жителів. Місто, яке розташоване за 30 кілометрів від кордону з агресором. Харків має дуже велике символічне і політичне значення. Це великий політичний і економічний центр. Чи справді рашисти планують новий наступ на Харків? Скільки окупантів зосереджено на цьому напрямку? Якщо включно брати загально із харківським, це приблизно 130 тисяч ворогів. Які настрої в місті? Чому росіяни застосовують усі методи, аби довести харків'ян до нервового зриву? Це все морально-психологічний тиск. Морально-психологічний, я б сказав би так, терор. Чи готовий Харків захистити себе? Те, що Росія хоче захопити Харків, не секрет. Про це чути з кожної пропагандистської помийки. Ми можемо, повинні і обов'язані продовжати начате. Тому що це не закінчиться. Со взяття там условного там, Харкова, да, освобожденням Херсону. Та українці мають приказку. Дурень думкою багатіє. Отже, чому до Харкова останнім часом стільки уваги? За повідомленням військових, на північно-східній ділянці фронту росіяни зібрали ударне угрупування. Якщо ми говоримо за загальну кількість противника на цьому напрямку, то можна говорити десь про 130 тисяч особового складу. Це включно, що на Харківському і на Лиманокуп'янському напрямку. Крім того, це понад 1100 танків, також
також майже 2000 бойових броньованих машин різних типів. Це ПМП, БРДМ, БМД, також МТЛБ та інші, більше тисячі артилерійських систем та майже 500 реактивних систем залпового вогню. Саме цим угрупуванням пропагандисти у своїх реляціях часто погрожують Харкову. І після захоплення Авдіївки ця істерія тільки посилилася. От будемо звільняти одразу Харків. Авдіївку звільнили, наступний буде Харків. І, ну, сказав і сказав, у них таких там алканафтів багато. Там і Медведєв може це сказати, і Гурульов. Але вони можуть це підсилювати, ось такі вкиди, тим, що вони можуть тиснути на Харків. Нанесенням ударів ракетних. Отже, підсилюється ще більше цей нервовий стан, цей тиск, мовляв, ось заява, ось удари, вони готуються. Харківська волонтерка Марія Зайцева російські фейки не сприймає, але в місті далеко не всі мислять так, як вона. Я вважаю, що багато і ПСО насамперед в місті Харкові Російська Федерація все робить для того, щоб люди були в такий настрій. Я вважаю, що ми не повинні на це дуже сильно вестись. Ми повинні, у кожного із нас є знайомі військові, у кожного із нас є друзі-волонтери військові. Тож, наскільки реальною може бути загроза окупації Харкова? Війна – це наука. Завдяки сучасній розвідці сили можна порахувати і розрахувати. Загалом чисельність противника на цій ділянці фронту з минулого літа поповнилась приблизно на 10 тисяч російських окупантів, що дорівнює приблизно одній бригаді. Однак варто відзначити те, що при постійних шалених колосальних втратах, які щоденно несе ворог у живій і в техніці, кількість військ залишається незмінною. Чи вистачить цих сил для прориву української оборони і наступу на Харків? Росіяни досягли певного успіху у зборі людського ресурсу завдяки мобілізації та призову, але ті сили, які в них є, по-перше, погано треновані, а по-друге, їхні наступальні дії обертаються для них серйозними жертвами. Звісно, в Кремлі ніколи не рахувалися з втратами у своєму війську, але думки знавців війни збігаються. Захопити Харків тими силами, які здатна накопичити РФ, неможливо. Укріплення досить надійні на Куп'янському напрямку і вздовж кордону з Росією у Харківській області. Звісно, що там є всі необхідні сили для заняття потужної оборони та знищення противника. І звісно, що ми відслідковуємо пересування ворога. Скільки потрібно їм ресурсу для захоплення самого Харкова? Відповідно, можна сказати навіть мільйон. Але якщо так більш стримано, це від 400 до 500 тисяч на початковому етапі прориву та виходу до меж самого міста. Ми бачимо таке угруповання зараз на території Російської Федерації, що формувалося для підготовки наступу на Харків. Ні. Та навіть серед російських офіцерів є такі, що тверезо оцінюють становище. Про це свідчить перехоплення українських спецслужб. Ніхто на піде, ні Харків брати не буде. Як ти його візьмеш, б***ь? Город, б***ь, мільйонник, б***ь. Сплошна промзона, б***ь, та ще метро, б***ь, внизу. Як ти його брати будеш? Микола у складі 92-ї бригади брав участь у боях за Харків у 2022-му. Каже, тоді окупанти мали більш підготовлені війська, їм сприяв фактор несподіванки. Українці не мали таких ліній оборони, як зараз, але захопити місто ворог не зміг. Мені теж було максимально приємно, що долучались навіть цивільні. Вони там телефонували один одному, молоді хлопці там маячили, доповідали військовим, їх супроводили. Ну, просто не було. Тоді Харків довів, що є українським містом, а отже, єдиний шанс для росіян підірвати волю до опору, паралізувати оборону зсередини. Не потрібно нагнітати дещо паніку щодо цього питання, тому що ось ці панічні настрої, які зараз починають лунати про те, що зараз на Харків підуть, потім на Дніпро. Тобто створюється ось така уявна картина подій. Але, знову ж таки, це дійсно в першу чергу психологічний тиск. Отже, як протидіяти відкритим і прихованим наративам ворожої пропаганди? Консолідація, критичне мислення і віра в сили оборони України. Ігор Левинок, Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці – телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».
Кирило Буданов підтвердив витік плану контрнаступу 2023. Про це начальник головного управління розвідки розповів в інтерв'ю CBC News. За його словами, були докази того, що Росії стало відомо про український замисел і наразі вживають заходів, аби розв'язати цю проблему. Більш розлого на цю тему Буданов говорити відмовився, мовляв, не скаже більше, ніж президент. Нагадаю, раніше Володимир Зеленський заявив, що дані про контрнаступ були на столі в Кремля ще до того, як операція почалася. І запевнив, що в Україні є план на 2024 рік. Проте, що менше людей про нього знає, то швидшим і якіснішим буде результат. Успіх української військової стратегії у будь-якому разі залежить від західної допомоги. І що довше триває затримка з відправкою боєприпасів, то більша загроза втрати території. У цьому впевнені в Інституті вивчення війни. Які напрямки наступу з боку росіян прогнозують західні аналітики? Британських експертів розпитувала наша кореспондентка у Лондоні Світлана Чернецька. Близько сотні бойових зіткнень щодня. Російські війська продовжують тиснути по всій лінії фронту. І це зовсім не дивно, кажуть західні військові аналітики. Адже для окупантів зараз найбільш сприятливі умови. Через дефіцит боєприпасів українцям доводиться економити. І ситуація залишатиметься важкою аж до отримання американської допомоги. Росія буде намагатися і далі використовувати свою перевагу в людях та боєприпасах. Вони будуть продовжувати кидати метал та людей на проблему. Україна застрягне в цій позиції захисту, поки намагатиметься вирішити фундаментальні речі та переоцінити стратегію. Мобілізація та питання ротації зараз набагато складніші проблеми для українців, аніж для росіян. Бо скільки б не говорили, що це новий характер війни, з дронами та електронікою та обсяги все ще мають значення. І співвідношення, яке назбирали росіяни, не лише в людях, але й артилерійське, змінилося. Ситуацію на полі бою. Поки що не видно одного чіткого напрямку наступу з боку росіян. Схоже, що вони вирішили продовжувати виснажувати українські сили. Розтягування театру бойових дій по всій лінії фронту означає залучення багатьох вояків і не дає можливості Києву підготувати резерви. У Харківській і Запорізькій області очевидною ціллю окупантів є території, які Україна вже відбила. А у Донецькій агресорка, напевно, зазіхає на Краматорськ і Слов'янськ з прицілом на стратегічно важливий Покровськ. Втім, швидкого просування очікувати не варто. Це все ще позиційна, а не маневрена війна. Я впевнений, що українці знайдуть нову лінію оборони і, мабуть, зможуть її утримувати, бо ми бачимо, що рух військ дуже повільний. Це іще одна характеристика цієї війни, яку не завжди до кінця розуміють. Завдяки техніці сучасного наведення та блискавичній обробці даних, люди думають, що і рухатися війська можуть теж зі швидкістю світла, але відбувається навпаки. Цей військово-технічний комплекс – це все означає, що рух ускладнюється. Хоча зараз українцям бракує багато чого, та вони все ще можуть сповільнити росіян. Втім, яким би повільним не було просування окупантів, воно відбувається. В Інституті війни припускають, що Росія готується до нового контрнаступу влітку. Проте де він відбудеться, поки що не зрозуміло. А от Київ буде готовим до наступу пізніше, прогнозує головнокомандувач Великої Британії, через затримки з постачанням. Втім, ця війна вже неодноразово показувала, як різко може змінитися її напрямок. Зараз ми бачимо, що росіяни роблять успіхи в певних точках на лінії фронту, але українські сили, очевидно, значно краще підготовлені, ніж вони були на початкових стадіях війни. А російські успіхи дуже обмежені, вони дуже дорого коштують російським силам. Тож ми абсолютно не повинні ставитися до нинішньої ситуації, як до напрямку, куди піде війна. Ще існує дуже багато можливостей для зміни умов війни, щоби Україна повернулася до наступальних рухів. І хоч як би росіяни не раділи захопленню селищ поблизу Авдіївки, вони не мають тактичного значення, наполягають в Інституті війни. Міноборони країни-агресорки спеціально завищує їх цінність напередодні президентських виборів. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини». Боєприпаси для України шукатимуть по всьому світу. 15 членів ЄС підтримали ініціативу Чехії з закупівлі снарядів у третіх країн. Утім, у яких держав є необхідні боєкомплекти і коли Євросоюз відправить нашим Збройним силам давно обіцяний мільйон боєприпасів? Тему продовжить Тетяна Логунова.
Історичне рішення. Держави-члени ЄС погодилися поставити в Україні 1 мільйон артилерійських боєприпасів протягом наступних 12 місяців. Це повідомлення головний дипломат ЄС Жозеп Борель опублікував майже рік тому, у березні 2023-го. Сьогодні, у переддень березня 2024-го, вже ясно, свою обіцянку Європа не виконає. Країни Євросоюзу не змогли швидко наростити виробничі потужності і тепер називають інші строки. До кінця березня Збройні сили отримають лише половину – 500 тисяч боєприпасів, а мільйон – упродовж року. Ми домовилися створити умови для прискорення доставки боєприпасів. До кінця року ми передамо Збройним силам України 1 мільйон 155 тисяч боєприпасів. Динаміка наростає. Наша мета – 631 тисяча боєприпасів з березня до кінця року. Пошук боєприпасів для України, які критично потрібні на фронті просто зараз, став однією з головних тем зустрічі партнерів України в Парижі. Після переговорів та дискусій Франція, яка раніше наполягала на закупівлі озброєння та боєкомплектів винятково в європейських виробників, змінила позицію. Снаряди для українського війська тепер шукатимуть на всіх можливих ринках. Питання боєприпасів – це пріоритет пріоритетів. Ми взяли на себе зобов'язання повністю використати наші запаси і визначили треті країни, які могли б бути залучені до постачання боєприпасів. Іншими словами, Франція готова приєднатися до чеської ініціативи. Ми братимемо участь у цій ініціативі. Деталі повідомимо протягом наступних 10 днів, але ми повністю відкриті. Наша єдина мета – ефективність у допомозі українцям. Чеський план у середині лютого озвучив президент країни. На Мюнхенській безпековій конференції Петр Павел повідомив, він знайшов боєприпаси для України за межами ЄС. На ринку є 500 000 снарядів калібру 155 міліметрів і 300 тисяч калібру 122 міліметри. Потрібні лише гроші. У Парижі ініціативу Павла підтримали 15 держав, а Бельгія і Нідерланди вже пообіцяли частково її профінансувати. Сьогодні ввечері Нідерланди вирішили зробити внесок в ініціативу Чехії і виділити на закупівлю боєприпасів для України 100 мільйонів євро. Я сподіваюся, що інші країни зроблять те саме. Снаряди світом шукають не тільки чехи, але й німці. Принаймні, про це повідомляють авторитетні німецькі ЗМІ. Снаряди для України за межами ЄС і через посередників. За даними тижневика «Держпігель», представники Німеччини ведуть таємні переговори про закупівлю боєприпасів для України. Зокрема, з Індією, яка має великі запаси, але не готова продавати снаряди напряму, щоб не псувати відносини з Росією. Свою пропозицію має і Україна. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба закликав Євросоюз тимчасово заборонити експорт боєприпасів в інші країни. Тобто призупинити усі чинні контракти і відправляти усі боєкомплекти, виготовлені в ЄС, в Україну, щоб вони захищали Європу. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини. Перезавантаження в Конгресі. Палата представників, де розглядатимуть пакет допомоги партнерам Америки, сьогодні повернулися з канікул. Але розуміючи, що політичний процес знову може затягнутися, Пентагон обговорює варіанти надати Україні нову зброю і боєприпаси за рахунок резервних коштів напряму зі своїх арсеналів. За яких умов може спрацювати цей план і які настрої в самому Конгресі, де пішов у відставку один із ключових республіканців? Усі деталі з'ясував наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Він зараз на зв'язку із будівлі Конгресу США. Дмитре, привіт. Ну, будь ласка, почнімо з найголовнішого. Який новий варіант розглядають у Пентагоні? Ну і чому, звісно, ці гроші не могли дати одразу? Льош, ну тут трішки складна для американських військових ситуація, адже дійсно в рамках програми PDA. Це програма, коли за президентськими розпорядженнями, тобто оминаючи Конгрес, напряму зі складів Пентагону весь минулий рік Україні надавали зброю, залишаються повноваження витратити більше 4 мільярдів. Втім, звертаю увагу, це не фізичні гроші, які десь там лежать на рахунку або десь, можливо, заморожені. Це повноваження витратити бюджетні гроші. І, по-друге, була досить важлива умова –
Якщо Сполучені Штати зі своїх складів щось передають Україні, то для того, щоб не знижувати обороноздатність, вони мали миттєво ці військові полички заповнити. А для того, щоб щось закупити, якраз і потрібні гроші з цього пакету, який зараз так довго, дійсно, так довго розглядає Конгрес. І якщо ми зараз говоримо, наприклад, про великий пакет, який затвердили тут в Сенаті, де українська частина близько 60 мільярдів, то те, що я рахував, те, що я консультувався за попередніми даними, десь 40 мільярдів з них напряму отримує Україна, ну а решта – це якраз гроші, ну так би мовити, навколо українські, з них. І хотіли профінансувати поповнення армійських арсеналів, відповідно, це дало би можливість миттєво Україні передавати зброю. Ну ось така була ситуація, ну і зараз ця інформація була в закритому режимі. CNN про це вперше написала відкрито, тобто ми теж маємо право про це зараз говорити в ефірі. Американські військові розглядають варіант, коли можна було б за рахунок цих повноважень на 4 мільярди хоча б частину витратити, щоб терміново передати, закупити і передати Україні боєприпаси. Я з'ясовував сьогодні весь ранок деталі. Те, що ми маємо можливість повідомити в ефірі, дійсно, американські військові підтверджують, що це поки не остаточне рішення, воно не ухвалене, але це варіант, це план, який обговорюється і в Пентагоні, і в Раді національної безпеки. Ну і насправді плани два. План Б – це можливість, якщо Конгрес затягуватиме, якщо він не вкладеться, наприклад, в березень-квітень, частково Україні передати боєприпаси під обіцянку, що щойно з'являться конгресові гроші, то щоб не знижувати обороноздатність, американські військові склади миттєво заповнять. І другий основний план, план А, якраз військові прораховують все ж таки варіант, що Конгрес впорається за весняні місяці, і таким чином Україна зможе отримати перелік, номенклатуру вже готують. В першу чергу боєприпаси, найнеобхідніші боєприпаси, які зараз вимагає фронт. Ну а по-друге, готується вже величезний логістичний план, і зброю, і боєприпаси, і ракети, і навіть військову техніку хочуть вже поступово перекидати до Європи, щоб просто в той день, коли президент підпише свій указ, цю зброю можна було би передати Україні. Ну, звісно, спочатку передадуть, потім, наприклад, злагом на півдня оголосять офіційно для того, щоб все було безпечно, але цей план обговорюється. Ну, і бачите, саме тому все зараз залежить від американського конгресу, конгресу, який повернувся з канікул, маю на увазі Палату представників, тому що їм варто проголосувати у будь-якому разі, навіть якщо військові спробують трішки підставити плече і Україні допомогти. Все одно потрібні гроші і все одно потрібен цей пакет. Льоша, колеги. Скажи, будь ласка, ну а які шанси і можливості, можливі терміни щодо Палати представників? Про що законодавці взагалі говорять в конгресових кулуарах після повернення з канікул? Це цікава історія, і те, що ми з вами в твоєму ефірі, Льош, повідомляли, мені здається, практично, ну, 100% першими в українському телевізійному ефірі, можливо, одним із перших взагалі в інформаційному просторі. Я коли говорив з конгресменами, напряму, не на камеру, мені підтвердили, що вже зараз демократи збирають підписи під так званою обхідною петицією, яка дозволила би не розглядати цей пакет на комітетах, до його можуть торпедувати, обговорювати, затягувати, і по великому рахунку це забирає, якщо ця петиція буде підписана, це забирає можливості у спікера Джонсона не виносити це питання на голосування. Ну і ми з вами знаємо, що зараз дорікають спікеру, зараз навіть ставлять питання, що якщо він винесе це питання, то можливо радикальна частина ініціюватиме його відставку. Тобто по великому рахунку і республіканців, частину з них, і демократів ця обхідна петиція якраз би задовольнила. Щодо строків, кажуть про період у декілька тижнів. Ну і я говорив з кількома відомими американськими дипломатами, наприклад, посол Хербст сказав мені, що станом на зараз вірогідність затвердження цього пакету за його оцінками, а він говорив з багатьма конгресменами, 60%. Втім, ситуація постійно змінюється, ну і шанси, сподіваємось, зростатимуть. Ну а щодо чого ламають списи, в чому ситуація, в чому проблема і які є варіанти? Прошу, подивіться просто зараз мій сюжет, в якому будуть всі або щонайменше чимало відповідей.
Що відбуватиметься зараз у Конгресі, так це боротьба навіть поки не за голоси, а за те, щоб винести в зал цей пакет у тому вигляді, як за нього проголосував Сенат. 95 мільярдів, з них 60 – українська частина. Бо коридорами влади вже ходять і розмови про бажання частини республіканців сказати «так», але цю суму скоротити, і щодо позиції найбільш радикальних конгресменів, які взагалі прагнуть не допустити розгляду фінансового пакету без вирішення міграційних питань. А тут, на відміну від України, згоди взагалі не знайти. Тому експерти, з якими я поговорив, і кажуть, затвердження допомоги партнерам у Палаті представників цілком вірогідно, але... Так, це вірогідно і реально, але ця вірогідність поки не 100% і навіть не 80%, вона 60%. Думаю, це все ж таки станеться. Або Джонсон таки винесе в зал пакет допомоги Україні, або таки з'явиться обхідна петиція, завдяки якій він опиниться в залі. І для цього потрібен час, щоб все організувати. Причина проста. Мають бути республіканці, які підпишуть петицію, щоб за документ щодо допомоги почали голосування. Discharge petition – обхідна петиція. І дійсно, досить реальний план. Адже протрампівські конгресмени погрожували спікеру відставкою, якщо він дасть зелене світло цьому законопроекту. Ну а так, Джонсон наче і ні до чого, його обійшли. І варто буде цьому документу опинитися в залі, переважна більшість його підтримає. Набереться 283 голоси. Що може виникнути, так це бюрократичні ускладнення, численні поправки. Наприклад, спроба оформити ці гроші не як допомогу, а як довготермінову позику. Це ідея Трампа, а відповідно і близьких до нього конгресменів. Чи озвучені вже спікером плани вимагати письмових гарантій щодо цільового використання цих мільярдів. Тому відставні топ-чиновники, що мають авторитет і ім'я, і завдяки цьому здатні впливати на настрої на капіталістському пагорбі, і намагаються прискорити цей розгляд українського питання. Я чудово розумію, що питання часу зараз є критичним, що цю зброю чекають просто зараз солдати на фронті. І ми зараз робимо все можливе, щоб тиснути на законодавців. Марія Іванович – одна із зіркових свідків. На процесі щодо імпічменту Дональда Трампа після відставки з дипломатичної служби рідко дає інтерв'ю. Вона зараз викладає, тож уникає великої політики. Але в ситуації з затримкою допомоги Україні, ну як залишатися осторонь? Вона не каже напряму про інтерес Трампа чи вплив Трампа на Конгрес. Намагається взагалі не згадувати публічно ім'я екс-президента, через якого змінилася вся її доля. Втім, відверто зізнається, причини того, що Конгрес так довго тягне – політичні. Зараз час, коли все настільки політизовано, оскільки у Штатах наближаються президентські вибори. Але я точно знаю, що більшість американців підтримує допомогу Україні, включно із військовими поставками. І так само налаштовані більшість наших законодавців, що серед сенаторів, що в Палаті представників. Тобто мій прогноз – результат буде. Так, думаю, знадобиться більше часу, ніж хотілося б, але рішення ухвалять. А поки його немає, прикрити бюджетний дефіцит – допоможуть гроші МВФ. Виплату на 900 мільйонів доларів вже практично погодили, залишаються самі лише формальності і фінальне голосування Ради директорів фонду. Його проведення – питання найближчих тижнів. Це кошти, які підуть в бюджет. Підтримують курс гривні, дадуть можливість виплачувати пенсії, зарплати, стипендії, але допомогу у першу чергу чекають на фронті. А це питання без Конгресу самими лише запозиченнями не вирішити. Гроші МВФ допоможуть, так само, як і очікувана покупка Канадою боєприпасів для України на міжнародних ринках. Все це допоможе, але не вирішить проблеми на середню і довгострокову перспективу. На перспективу і потрібен цей великий пакет, який гарантував би, що не треба більше просити, що весь цей рік Україна точно буде забезпечена зброєю і боєприпасами. А ще потрібні безпекові гарантії. Час і місце для формального оголошення, яких теж зрозумілі – липень цього року. Вашингтон – ювілейний саміт НАТО. Адміністрація Байдена має зробити історичний крок. НАТО має офіційно запросити Україну розпочати переговори щодо вступу. Це поки не членство, це саме старт переговорів щодо нього. Бо ви ж знаєте, як складно вступити в альянс. Але ми можемо почати просто зараз. Обговорювати питання гарантування безпеки і те, яким має бути цей мир після української перемоги.
Що означатиме ця перемога? І якими можуть бути умови для миру? Питання велике, питання відкрите. І це варто визначити. Зрозуміло, що лише разом з Україною. А поки від ключових членів команди Байдена чуємо, що ця перемога якраз і залежить не лише від хоробрості на фронті, а й від фінансів, які має надати Вашингтон. Тому Білий Дім і вмовлятиме, і давитиме, і проситиме дати голоси. Звісно, Україна здатна перемогти. Вона вже досягнула успіху в одній із найважливіших цілей, яку мала. Країна не була захоплена Росією. І Україна може піти далі, повернувши території, які Москва окупувала, забезпечивши поразку Росії та перемогу України. Але це можна зробити лише за наявності необхідних інструментів. І саме тому США мають надати цей пакет допомоги, який вже пройшов Сенат. Палата представників має активізуватися і ухвалити цей законопроєкт. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини». Польські фермери минулої доби суттєво обмежили кількість вантажівок, які в'їжджають на територію Польщі з України. Особливо через пункти пропуску Шигині на Львівщині та Ягодин на Волині. Там рух фур майже нульовий. Із подробицями з українсько-польського кордону Христина Гашенко. 6 пунктів пропуску під блокадою польських фермерів. У чергах на кордоні на в'їзд в Україну понад 2000 вантажівок. Щоб потрапити додому, водії мусять стояти по 2 тижні, а тому по той бік кордону на пункті пропуску Краківець-Корчово заповнені всі майданчики для ваговозів. Українським водіям, зрештою, увірвався терпець, і вони влаштували польським страйкарям бойкот. Вони кричали: випускаємо дир, а ті самі атенти будуть стояти. А по ітогу ми вже б не перекрили, не випускали АДР, і АДР з нами не согласували, що теж їхати не будуть. Тоді вони вже почали випускати тенти. А так би, може, ще б стояло, незвісно скільки. Жити у вантажівках на кордоні 2 тижні непросто, розповідають кермувальники. Закінчується пальне, їжа. З економічної точки зору такі поїздки за кордон взагалі не на руку водіям. Харчування ніякого не підвозять, нічого нема. Все, хочеш щось купити, бідрянка за 6 кілометрів ножками, або відчіпляєш машину, їдеш. Ніхто того не компенсує, нічого. Пальне, рано і вечір треба завести машину, бо сідають акумулятори. Цей пункт пропуску Краківець-Корчова – єдиний на Львівщині, де польські протестувальники зараз не заважають машинам в'їжджати до Європи. А тому тут чимало охочих перетнути кордон. Черга в електронній системі поступово зменшується. Комусь навіть вдається проминути державний рубіж на 4 дні раніше від зазначеної дати. На 4 число було 4 березня, а перекинули на 29. І все. Тобто швидше? Звісно, 4 дні такі, як є велика різниця. Може бути. Бо дуже великі колійки туди на ЧОП, звісно, може бути. Водночас у Державній прикордонній службі попереджають про збільшення черг із фур на словацькому та угорському кордонах. Водії намагаються об'їхати пункти пропуску, де протестують поляки. Тим більше, що за минулу добу страйкарі суттєво обмежили в'їзд великогабаритного транспорту і на Львівщині, і на Волині. Суттєве зниження по напрямку пункту пропуску Ягодин. Нагадаю, це такий найбільший інфраструктурний напрямок, який може за добу перетинати і 1200-1400 вантажівок в обох напрямках. За останні дні кількість перетинів кордону на виїзд з України на цьому напрямку – це нульові показники. Припинити блокаду вантажівок вкотре вимагають від польських страйкарів їхні українські колеги. Біля пунктів пропуску вони продовжують свою мирну акцію протесту цілодобово. На узбіччі дороги припарковані тягачі з лозунгами про економічний добробут. Аби підтвердити, що українським фермерам сьогодні важко, біля пункту пропуску підприємці розмістили свою спалену на полях техніку. Понищені сільськогосподарські машини тут як нагадування, що війна – це боротьба за виживання не лише українців. Зі Львівщини Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини. Докладніше про ситуацію на західних кордонах України та про стосунки з країнами-сусідками – Польщею, Словаччиною, Угорщиною, Молдовою та її Придністровським регіоном – ми поговоримо у рубриці «Акцент» сьогодні о 22:15. Не пропустіть.
Аукціон небаченої щедрості – традиційне щорічне послання президента країни-агресорки до федеральних зборів перетворилося на фейерверк передвиборчих обіцянок. Понад 2 години Путін вихвалявся подачками бюджетникам, казковими перспективами розвитку РФ у найближчі 6 років, ну, тобто протягом його наступного терміну. Про війну говорив, ну, але так, ніби між тим, на початку виступу і зовсім трохи наприкінці. А що саме говорив, почула Ольга Жедецька. Росія не починала війни в Україні. У всьому винен Захід, але Кремль не відступить. Цими заїждженими меседжами президент країни-агресорки розпочав свій щорічний виступ перед федеральними зборами. Так називаємо Запад з його колоніальними повадками, привичка розжигати по всьому світу національні конфлікти, стремиться не просто здержати наше розвиття. Вместо Росії їм потрібно зависиме, угасаюче, вимираюче пространство. Ця частина промови традиційно нагадувала звичні нарікання про ворогів довкола. Зокрема, Путін скаржився, що американці намагаються втягнути Росію в перегони озброєнь, щоби знекровити, як колись Радянський Союз. А потім, всупереч логіці, з гордістю прозвітував, скільки і якої нової зброї вироблятиме країна. На бойовому дежурстві стоять гіперзвукові блоки міжконтинентальної дальності «Авангард» і лазерні комплекси «Пересвіт». Завершаються іспитання крилатої ракети неограниченої дальності «Буревісник» і безпілотного підводного апарата «Посейдон». Війська поставлені і перші серійні тяжкі балістичні ракети «Сармат». Ми скоро продемонструємо їх в районах базування. Говорив Путін і про нібито готовність до переговорів зі США, однак лише на своїх умовах. Водночас заявив про посилення російських військ на західних рубежах, на протидію розширенню НАТО, та нагадав про ядерну зброю, зокрема у контексті гіпотетичної появи вояків Альянсу в Україні. Що все вони придумують зараз, чим пугають весь світ, що все це реально грозит конфликтом с использованием ядерного оружия, а значит уничтожением цивилизации. Они чего, этого не понимают, что ли? У своєму посланні Путін наголосив, спецоперацію, тобто війну проти України, підтримує абсолютна більшість росіян. Разом із тим, промова мала такий вигляд, ніби президент намагається купити цю лояльність. Адже фактично складалася з суцільних, одна за одну щедріших передвиборних обіцянок. Мільярди і мільярди рублів на освіту, науку, стимулювання народжуваності, подолання бідності, розселення аварійного житла та безплатну газифікацію. Тобто усе те, що Путін уже не раз обіцяв своїм виборцям за майже чверть століття свого президентства. Нині ж, запевняє, цьому сприятиме небувалий розквіт російської економіки. Сьогодні Росія – крупніша економіка Європи по розміру валового внутрішнього продукту по паритету покупательної способності. І п'яте в світі. Темпи і, головне, качество росту дозволяють надіятися і навіть утверджувати, що вже в ближайшій перспективі ми зможемо зробити ще один шаг вперед. Війдемо в 4-ку крупніших економічних держав світу. Як досягатиме такого результату під санкціями, Путін не уточнював. Тим часом про якість міжнародних стосунків Росії говорить коло іноземних гостей. Сьогодні у Москві почалися перемови лідерів Фатху, Хамасу та Ісламського джихаду. Останні 2 організації визнані у світі терористичними. Угруповання прагнуть сформувати уряд об'єднаної Палестини, щоби разом протистояти Ізраїлю на тлі загострення, спричиненого кривавою атакою Хамас у жовтні. Відтоді у Москві делегації хамасівців приймали у жовтні та січні, навіть попри те, що угруповання досі утримує росіян у заручниках. Експерти переконані, заграючи з екстремістами, Москва розраховує зберегти свій вплив на Близькому Сході. Ольга Жудецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини. Проєкт «Майдан 3.0». Росія відновлює спроби дестабілізувати ситуацію в Україні, зокрема через спекуляції на суспільно-політичних темах і всередині країни, і поза її межами. Про це заявили у Комітеті з питань розвідки. Йдеться про кампанії інформаційного характеру. Які тези Роспропаганда планує поширювати цього разу і кого використовуватиме для ретрансляції своїх наративів? Про це розкаже Даніл Снісар.
розгойдати човен і понурити світ у тотальний хаос. Это вот такая и есть Россия, потому что такие мы. Кушайте, не обляпайтесь. Усе заради того, щоб Україна програла у війні. Війна привела до краху України. Як Росія намагається навіяти світу безперспективність допомоги українцям? І кого призначила своїм рупором за океаном? З'ясуємо далі. Найдорожча акція в історії російських спецслужб. Кремль виділив 1,5 мільярда доларів на реалізацію в Україні спецоперації «Майдан 3.0». Про це йдеться у заяві Комітету з питань розвідки при президентові України. Для розуміння, це річний бюджет, наприклад, Сан-Марино. Тобто цю купу грошей Москва спрямувала на створення викравленої реальності в очах як світового суспільства, так і України, зокрема. На інформаційні атаки проти України вони витрачають не менше, ніж на конвенційну війну. У листопаді минулого року в межах спецоперації «Майдан-3» на поширення антиукраїнських настроїв лише на платформі Telegram Росія витратила майже 250 мільйонів доларів. Як пропагандистська машина працюватиме? Схема проста. Спочатку інформаційний вкид, далі через власних агентів впливу в Україні та по всьому світу Росія робитиме ставку на організацію різноманітних протестних акцій. За задумом ворога, ситуацію в Україні вдасться розхитати за кілька місяців. Суть цієї кампанії – це дискредитація президента України, це дискредитація вищого керівництва країни. І все для того зроблено, щоб розхитати ось цю всередині цей човен. І ми це все зараз почали фіксувати і попереджаємо про це наших українців, і не тільки українців, ще й західних партнерів, про те, що така кампанія вже почалась. Інформаційний опір, з яким стикається Україна як в Європі, так і за океаном, зараз сягає свого апогею. Працюють десятки, сотні прокремлівсько налаштованих експертів, журналістів та медійників. Росія вибудовує, в тому числі за кордоном, мережу агентів впливу, своїх агентів впливу. Частина з них, вочевидь, є завербованими агентами спецслужб, і вони за грубі гроші відпрацьовують той порядок денний, який їм, так би мовити, диктують в Москві. Серед таких агентів чимало тих, хто відпрацьовує рублі Кремля на постійній основі. Очолює цей перелік Скотт Рітер. В Росзмі його називають американським критиком, військовим експертом. За роки Великої війни Рітер прописався на каналі Соловйова і навіть має свою програму, де прогинається в основному перед представниками російського політикуму. Проросійські виборці привели Зеленського до влади, і він занурив країну у війну. Тепер Захід використовує націоналістичні настрої в Україні, щоб знищити російськомовне населення. Якщо говорити про його біографію, це екс-розвідник, він колишній головний інспектор ООН зі зброї в Іраку, ну і нині рупор Кремля на Заході. Якщо говорити про його діяльність, він написав книгу «Роззброєння в часи перебудови» і презентував її в Казані, Іркутську та Екатеринбурзі з метою, щоб попередити громадськість про те, що США прагнуть ескалації з Росією. Під час війни Рітер запам'ятався своїми скандальними заявами, зокрема про інсценівку в Бучі. Але що ж спонукало американського патріота схилити голову перед московським диктатором? Це репутація Рітера у Штатах. Там суд довів його провину в розбещенні неповнолітніх дівчат. Тоді псевдоексперт навіть строк відсидів. Ну а роботу довелося шукати вже в Росії. Такер Карлсон теж серед любителів «руского міра». Українці його знають по інтерв'ю з президентом РФ. А ще саме завдяки йому світ дізнався, що українці розробляють біозброю в секретних лабораторіях за гроші Сполучених Штатів. Смерть Навального, за інформацією з його надійних джерел, теж справа рук української спецсури. А могли це бути українці, тому що це їм вигідно? Вони вбили дочку Дугіна в Москві, так що так, це можливо. Такер Карлсон – давній прихильник теорій змови, різних конспірологічних історій. Його зі скандалом вигнали з телеканалу Fox News через те, що його не підтверджені фактами звинувачення на бік
деяких американських компаній вилилися потім судові позови. Замикає трійку найактивніших представників кремлівського рупора за кордоном Дуглас МакГрегор, полковник американської армії у відставці, екс-радник міністра оборони США, автор книг та телевізійний коментатор. Свою кар'єру західного псевдоексперта МакГрегор розпочав ще у 2014 році. Тоді він підтримав анексію Криму. Ну а зараз намагається переконати світ, що всі воєнні злочини скоєні саме українцями. Та й загалом, це наша армія вже все програла. Росія безумовно захопить Одесу. Це історичне російське місто, і воно ніколи не було частиною України. Тема, яка є актуальною на сьогодні, це те, що Україні та її західним союзникам за час вже домовлятися з Росією, і цей наратив просувається безпосередньо і західними ось цими спікерами. І тема мирних переговорів, саме мирних переговорів, буде топовою темою 24-25 року. І не лише про перемовини. Серед тем порядку денного, які Росія намагатиметься просувати у найближчі місяці. За даними Центру протидії дезінформації, це неефективне використання коштів, які надають нам партнери, і їхня розтрата чиновниками. Даніл Снісер, Євген Камінський. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини. Такими були головні новини цього дня. Бережіть себе і до зустрічі.